прикольно бачити наших українців, які живуть тут в Японії. І цікаво навіть, чому вони вирішили так далеко заїхати, тому що ну, це дійсно дуже далеко, але це круто. І діти прийшли, і дорослі, порозмовляли трохи про футбол, про життя, про Україну. Багато людей з Донецька є, тому ми вже ж з великим задоволенням виділили їм час, щоб привітатись, там, дати автографи, подарунки. Були люди самі японці, теж цікаво, як вони знають це і прийшли подивитись японські ЗМІ, то є інтерес до нашого клубу, до нашої України, то це дуже важливо. Насправді в мене дуже такі дуже приємні емоції, тому що це команда мого міста, в якому я народився, це моя улюблена команда. І для мене ця зустріч, несподівана зустріч в Токіо, це для мене ну, просто клас. Емоції просто зашкалюють. Я дуже регулярно ходив на матчі у нас в Донецьку. І тут зустріти це просто щастя. І щастя, що буде матч тут, в Токіо. І що я знову буду зі своїм донецьким Шахтарем тут, в Японії. Я вважаю, що пройшло все дуже добре. Так, були якісь хвилювання, але люди щасливі, ми щасливі. І це просто неймовірно, бо таке вперше в Японії взагалі. Бо ніхто не приїжджає до нас. І це ну просто це як магія якась, тільки що відбулася. Тобто, хто міг подумати, що Шахтар колись приїде в Токіо, де зустрінеться з українцями, які приїхали з Донецька теж в Токіо. Тобто, це дійсно диво і це було круто. Дякую.